Так, і отака нагальна тема. Ми розповідали, що нібито має дорожчати громадський транспорт. Казали про ціну в 20 гривень для одноразової поїздки і в 12 гривень для тих, хто користується Київ смарт-карт. От, власне, на тлі таких подій, чи здорожчує таксі в столиці? На минулому тижні щойно, власне, з'явилася ось ця новина про здорожчання проїзду на громадський транспорт. Столичні таксисти теж стали анонсувати збільшення тарифів, аргументуючи тим, що таксисту в Києві потрібно працювати понад 16 годин, щоб заробити більш-менш нормальні гроші. Та здорожчання метро і маршруток таки відклали до кінця опалювального сезону. Чи відтермінують свої рішення і таксисти? Відповідь на це питання зможемо отримати вже просто зараз. І от передаю, власне, своїй колезі Наталці слово. Так, до нас має долучитися голова профспілки таксистів Валентин Голубів. Він з нами на зв'язку. Пане Валентине, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, чому з'явилася така інформація, що і таксисти можуть підвищити вартість проїзду? Невже зараз таксисти потерпають від того, що невисокі тарифи? Ну, скажу так, на сегодняшний день таксисты действительно после поднятия цен на топливо и на все остальное, в среднем сейчас таксист в месяц стал тратить больше, где-то порядка на 3-3,5 тысячи гривен. Это уже сейчас. Нам неизвестно. Вот. Но, тем не менее, то, что если подорожает общественный транспорт, то это, естественно, повлечет за собой и поднятие цен на такси. А наскільки може подорожчати тоді? Можливо, ви вже робили якісь розрахунки? Ну, в середньому зараз, так скажу, должен стоїти 1 кілометр порядка 10 гривень. Це для економ-стандарту 10 гривень за 1 кілометр. Зараз він стоїть порядка 6 гривень. Ага, ну тобто десь в середньому, якщо там поїздка буде, ну я не знаю, там 10 кілометрів, так, тобто на 40 гривень вона може подорожчати. Якщо можна, просто ж в розумінні, знаєте, от я знаю там, наприклад, з Оболоні на Глибочицьку до нас сюди коштує там 160 до 200 гривень, в залежності від дня, так, то може коштувати 200-240. Да, вот, то есть вы сейчас говорите о моменте тогда, когда вы едете в час пик или же в простое время, да, то есть когда есть там повышенный спрос или пониженный спрос. То есть вот есть такое понятие, как базовая цена, и вот эта вот базовая цена должна подняться, ну, минимум где-то на 40%, это для того, чтобы сейчас, на сегодняшний день, обеспечить водителю такси, во-первых, комфортный заработок, комфортные условия для вас, чтобы он смог поддержать свой автомобиль в хорошем состоянии, то есть, чтобы ему хватило денег и на обслуживание его, как говорится, да, и на его ремонт. Но це ви и говорите... в случае необходимости уже потом покупать новый. Так, це ви говорите саме про тих таксистів, для яких це є професійним заробітком, скажімо так. Тому що я знаю, що є водії, там люди, які, наприклад, там підключені до того ж самого, ну, до служб таксі, так, і вони просто підбирають когось, коли їдуть на роботу, з роботи. Це не про цих людей ви говорите. Для таких людей на сьогоднішній день навіть от та ціна, яка є, вона для них приємлива, тому що вони считают, что вот этот вот заработок, который они имеют, подвозя пассажира, так сказать, когда едут на работу, компенсирует как раз-таки стоимость ихнего топлива. Но это только для них это компенсирует топливо. Для людей, которые зарабатывают этим на хлеб, да, то вот как раз-таки вот не хватает немного на хлеб с колбаской. Я зрозуміла, так, ковбаска – це теж добре, так, хочете зробити. А скажіть, будь ласка, коли можна буде говорити, що от з підвищенням тарифів покращиться і якість надання послуг, і в тому самому таксі буде безпечно їздити? Бо іноді сідаєш в машину, чесно кажучи, страшно, навіть пристібаючись, страшно їхати з тим водієм. А це, наприклад, професійне таксі. Ви кажете, що ціни підвищать, і, можливо, навіть хтось зможе собі іншу машину, ну, поміняти автівку, так, придбати іншу більш комфортну. Ну, це трошки, у мене, наприклад, не збігається з тими таксі, в яких я їздила, так? Мені здається, що ці водії не прагнуть покращити комфорт пасажиру.
Все это начнется только тогда, когда мы действительно наконец-таки уже сядем за стол переговоров вместе с этими компаниями, такие как Uber, Bolt, Uklon, да, и напишем нормальный законопроект и примем этот закон. Потому что все то, что предлагалось ранее, оно было действительно не очень хорошо как для таксиста, так и для пассажира. Зараз. А обеспечить безопасность пассажиру – это как раз-таки одна из главных задач наших тоже. Угу. Добре, ну це я так розумію, що це трошки тривале таке майбутнє, поки напишеться цей законопроект, поки його винесуть в Верховну Раду, ухвалять і так далі. Наскільки вірогідно все ж таки подорожчання проїзду в таксі? Тому що ми говоримо, що Віталій Кличко говорив до Нового року точно, до кінця опалювального сезону, перепрошую, він наголошував, що не буде підвищення вартості в проїзду в громадському транспорті, тобто і таксі теж не підвищуватимуть. Лише паралельно це все відбувати. Скорее всего, что это будет действительно параллельно идти. Соответственно, будет подниматься. Потому что, честно сказать, превращать такси в маршрутку нам не хочется. Вот, понимаете? И забирать хлеб у работников, так сказать, автобусной индустрии нам тоже не хочется. Потому что действительно на сегодняшний день даже, так сказать, 4 человека, если грубо говоря, закажут такси на какую-то короткую поездку, и выгоднее на такси поехать, чем на автобусе. Ну так, отже, зараз глядачі наші можуть бути певні, що до кінця опалювального сезону вони так і будуть користуватися таксі, наприклад, з Оболоні на вулицю Глибочицьку, в тарифі 160-200 гривень вони платитимуть, так? Не дорожче. По идее, пока это так и должно остаться. Единственное, что может быть это возникнуть, если опять-таки топливо пойдет еще больше вверх. Потому что на сегодняшний день газ поднялся в цене очень высоко, уже до 20 гривен доходит. Да, сейчас уже обычному таксисту в месяц где-то плюс 3, плюс 4 тысячи гривен он тратит на топливо дополнительно. Ну, але ви кажете, що прив'язка от по підвищенню тарифів – це не стільки до палива, скільки до громадського транспорту. Подорожчає він, подорожчає і таксі. Але все ж таки і до палива є прив'язка, да? Звісно, да. Зрозуміло. Дякую вам дуже. Говорили ми з головою профспілки таксистів Києва Валентином Голубєвим. Ну, чесно кажучи, так, готуйте гаманці, що можна сказати. Дорожчає все, і таксі теж, можливо, подорожчає. Користуйтеся метро, поки воно по 8, щоб потім не згадуватися. Щоб потім не згадувати про нього, знаєш, з ностальгією, як про долар по 8.